Вітаю. 6 квітня, субота, 24 рік, місто Рівне, Україна. Хочу провести маленьку екскурсію по квітнику, який знаходиться на території міста, за моїм парканом. Може комусь згодиться подивитися на рослинки, які можна висаджувати в таких квітничках, де у вас немає часу дуже сильно приділяти увагу рослинам. Чи теж хтось захоче озеленити місто чи двір там, де він живе. Я вибачаюсь за звук, іншого не може бути, бо це знаходиться біля самої дороги. І так почнемо дивитися, які рослинки я все-таки сюди обрала, висадила, тому що подивилася, як вони себе ведуть в мене в подвір'ї, і що їх можна висаджувати до дороги, де йде інтенсивний рух. В першу чергу хочу подякувати дівчатам, які брали у мене рослини на озеленення міста. Це з міста Одеса і місто Запоріжжя. Подумайте, як люди під обстрілами, під такими жахливими умовами думають про те, де вони живуть, не тільки про себе, а й про тих людей, які знаходяться поруч. І так, першою просинається котовник. У мене ось такий сорт. Я, на жаль, ще не встигла його обрізати, і ось він уже набирає цвіт. Висаджувала я його бордюром, такою буквочкою Г. Коли він зацвіте повністю, я вам його покажу ближче. Ось такий він сьогодні. Ось так, кучечками. Тут ще обрізала, з того боку ні. Ну, ясколка, вона буває підпріває. Але якщо сонячна сторона і у вас сухо, то вона прекрасно себе веде. Ось такий кусочок ясколочки. Вона тут сама собі розростається. І знов бордюрчик. Ось це буду сьогодні, планую обрізати. Ось це все бордюрчик з котомнічка. Бачите, оце старе, його просто треба обрізати. Я все пообрізаю, і буде гарненько. Ось так іде бордюрчик. Повністю по всьому. Уже випадів немає, бо вона вже підросла. Так. І тут в мене закінчується ясколочкою. Тут іще я думаю, що тут посадити, тому що край дороги, буду дивитися. Другим бордюрчиком за котомнічком. У мене йде спірея. Спірею я тут обрала Golden Princess. Ось таким чином вона виходить весною. Має яскравий колір. І, в принципі, вона такий колір має все літо. В планах, коли вона буде розростатися, я буду тут прорізати дирочки, пригинати ось це ці гілочки, і щоб тут був суцільний бордюрчик. Ось така спірейка. І вона ось так іде в мене повним бордюрчиком. Коли зацвітає котовнічок голубим, і жовта стоїть спірея, це якби мій такий прапор. Прапор з квітів. Дуже чудово ці кольори поєднуються не тільки на прапорі, а й у квітниках. Ще покажу спіреї інших сортів, просто щоб ви бачили, як вони виходять з самої зими. І вони вже стоять повністю готові. Це білим цвіте. Ось така спірейка. Шампань. Чи бризки шампань.
ось така, яскрава взагалі дуже, ось така спірейка, всі, всі різні сорти, буду дивитися, як вони все будуть поводити. Ось така спірейка, різні сорти мають різний вихід з зими, різне листячко. Але якщо засаджувати бордюром, то краще брати якісь, обрати для себе якийсь один сорт. Чи, я маю на увазі японські спіреї, які літно, літом квітують. Так, тут в мене лапчаточка. І тут в мене лапчаточка. Щодо лапчатки. Якщо її висаджувати вдома, я б все-таки радила лапчатку висаджувати на другий план. Вона спочатку дуже класна і квітує вона класно, але потім вона витягується, особливо жовта, і стає такий, ну, дуже неохайний кущ. Є що лежачі, ну, вони дуже маленького зросту, і вони не догори йдуть, а якби так лягають. І ще зауважу по лапчатці. Були в мене кольори рожеві і помаранчеві. Так от, рожевий і помаранчевий колір на сонці взагалі не квітує. Вважайте це і десь висаджуйте в півтінь. Ну, це мої такі спостереження. Дуже рано виходять з зими барбариси. Вони моментально набирають листячка. От я тут уже понасаджувала барбарисиків. Це вже цієї весни посадила. Також ось в мене буде бордюрчик іти. Це бірючина золотолиста. Має такі невеличкі листочки жовтого кольору. Ось вона тільки розпушується. Бачите? Гарненька така. Тут їх щось біля 50 штук, по-моєму, чи 30. Ой, не пам'ятаю, скільки їх тут садила. Скільки привезли, стільки садила. Ось, бачите, як в бірючини. Оце старе листя відмирає, а на місці нього появляється єдине, що я буду так ходити, ось так, і відщіпувати, ось так, щоб вона тут кущилася. Так, глянемо зразу на гортензію деревовидну, яку я обрізала дуже пізно. Чи нічого не позасихало, чи вона гарно себе почуває зараз. Ось, дивіться, обрізала я тут на 3 бруньки, тут на 2 бруньки. І ось про що я говорю, дивіться, третій рік, і ось що основне. Ось. Те, що вона дає пагони з самої землі, ось це мене саме більше цікавить. Не те, що тут буде квітувати, а те, що ось пагони пішли з землі. І в плані, що вона буде розширюватися. Деревовидна гортензія розширюється в діаметрі до метра. І от на це я сподіваюся, що вона буде розширюватися, і я буду потихеньку відрізати ось це волокно. Дивимося другий кущик. Тут так само дуже низько я обрізала. І ось ці пагони з землі. Оце мене саме більше цікавить. Пагони з землі. Тут так само було обрізано. І ось ми бачимо ті пагони з землі. І ще. Ось про що я говорю, про деревовидну гортензію. А це те, що я досаджувала вже своїми тими пагінцями маленькими. І дивіться, отут лишила одну бруньку, а ось там, де було коріння, пішли пагони з землі. Це оті пагунці, які були по 25 гривень в мене на продажі з відкритою кореневою, які я висаджувала дуже-дуже пізно осінню. Так що все нормально, можна так висаджувати.
і воно прекрасно приживається. Мене тішать саме пагони, а тут, бачите, не дало. Ну, нічого, на слідуючий рік, значить, підуть. Ну, звичайно, що порівняти оті, що я висаджувала старші, от вони дуже сильно попускали саме пагони з землі, оце мене тішить. Всі гілочки живі, ті, що я обрізала на одну-дві бруньки, всі живі, всі пішли в ріст. Хоч і обрізала дуже ризиковано, але на дворі ще були мінуси. Все гарно. Все прийнялося. Все добре. Тут масики зовсім. Так. І ось. Це що, я перше садила зовсім маніпунькими, зовсім. І ось пішов пагін з землі. Пагін з землі йде. Ось він. Мені ось ці гілочки взагалі не важливі. Мені ось це важливо, що корінь зацепився і дає пагони. Так. Тут мене так само. Ось я висадила уже весною барбарисик. Це червонолистий. Це зеленолистий. Всі гарненько ростуть. Так. Ну і оцей ряд бірючини. Ну це все поприбирається. Вибачаюся, нічого не прибирала. Для того, щоб знімати. Так, це барбарисик. Такий ефеста. Він вертикальний. Це барбарисик горизонтальний. Green carpet. Він такими лапами розпускає. І це бірючина звичайна. Ось я її теж буду всю ось так обрізати, щоб вона кущилася. Тому що тут має бути бордюр. І от хочу з вами порадитися. Ось це моє місце. Я собі наживцювала вербу Хакура Мішіки. Хотіла отут от дві чи три штучки посадити, щоб було як бордюрчик. Але от знов думаю, чи то варто робити, чи я потім буду ходити знов плакати, чи мені її згубають. Чи краще досадити якоюсь іншою, простішою рослинкою, щоб її хоча б не згубили. От це місце поки що пустує, поки ще я думаю, що я сюди посажу. Так, пройдемося ще. Так. Ой, забула назву. Назву потім скажу. Так, що в нас таке гарне проснулося? Це похереплідник жовтолистий. Дивіться, яка краса. Лялька. Просто лялечка. А ось це треба буде прибирати. Щось воно засохло. Так. Це я пересаджувала з будинку. Похереплідничок. Щось він себе погано почуває, але вже масенькі листочки є. Little. Ну, він невисокий. Little Joker. Чи якийсь там інший літл, треба подивитися по записах. Так, тут я висадила на організоване пусте місце вербу пурпуреанана і буду її формувати не на ніжці, а ну, таку маленьку ніжку зроблю. А вона сама по собі росте такою кулькою. Єдине, що я її візьму отак от чіпану. Дуже гарна рослинка, до речі. Така теж замість самшита можна висаджувати, має таку кулясту форму. І дуже невибаглива. Ой, яка краса! Ой-ой-ой! Ой, дивіться, дивіться. Ну, ляпа. Ой, які гарненькі. Це похереплідники. Похереплідники взагалі шикарні рослини. От реально шикарні рослини. Дуже їх люблю. Так, вігілка просинається. От бачите, який пустий кущ. От похереплідник, а ось вігіла. Єдине, що вігіла цвіте, а похереплідник цвіте тільки дуже маленькими такими квіточками. Я потім зніму квітування. Ну, як на мене, звичайно, похереплідник
в плюсі великому. Так, тут моя надія, яку вискубли. Здається, зелененьке все-таки. Поки що нічого сюди досаджувати не буду, почекаю. Це теж похріплідничок. Надіюсь, що він відживе. Так, ще одна вігілка з дуже гарним листям. Просинається. Ну, оце, що попідмерзало, треба буде. Буду прибирати, гарненько почекаю. І ще одна вігілка. Бордово-листі, вигілки в мене всі повикопували. Так, похріплідничок. Бачите, інше забарвлення. Яка краса! То взагалі. Шикарно. Очо їх так люблю. Дивіться, я так трошки далі зніму. Єдине, що треба його формувати. Я буду формувати, буду робити кульки гарні. Мені квітіння не потрібно, мені треба таке гарне листя. Так. І тут в мене спірея, яка мала бути березолистою, але я вже зрозуміла, що це не березолисто спірея. Це спірея чи сіра, чи як десь там грінштайн її називають, та, що квітує весною. Тому її не обрізала, хай вже заквітує, тоді її буду підрізати. Ну, так сталося. Якби висаджувалося в білий колір, так як ось ця спірейка бордюрна, вона низенька, взагалі низенька, вона висока не росте. Квітує білим, ясколка білим, і оце білим, в мене виходить тут такий білий куточок. І ось ще одна верба, пурпуранана, я її веду на штамбіку. Тобто, бачите, заплітаю, спочатку от посадила, і отак от заплітаю, ось так. І десь до висоти, напевно, за сантиметрів 30 я її буду заплітати. Прибирати все листя, а тільки тоді буду робити шапочку. Ну, таке в мене в планах. Так, і середній ряд в мене висаджені гортензії болотисті. І так, як я ще не обрізала, я почекаю. От уже листечко розпустилося, вже можна чекати. Вже можна чекати нижче. Тому що тут висаджені. Я обрала сорти такі, як з метеликами, не набиті шапочки. І це зазвичай йдуть сорти, які 2-3 метри. І їх треба різати дуже низько, коли вони маленькі. Геть отак буду різати. Так або ще нижче. Ось так. Вона не росте, я не переживаю за це. Наш гліт розпускається. Дивіться, яка прелість. Яка прелість. Моя маленькі, які халюсінькі такі. Бозечки, такі пухнастики, такі. Такі пухнастики. Дуже велика проблема з штамбовими деревами. Особливо, от воно росте третій рік, і я ще не можу його відв'язати. Одне дерево мені зимою взагалі поклало на землю, я його піднімала, навіть не знаю, чи воно виживе. Це все гарно, але коли вітер, це ловити просто нереально. Так, тут висаджені хости. Хости ще навіть і не думають показуватися взагалі. Так, тут ще одна гортензія. Теж, бачите, я не обрізала. Зараз воно листячко розпуститься. Я все буду різати геть отам от. Геть низько-низько. Ось тут. Ось так буду, саме низько-низько різати. Так, що я тут іще планую? Щоб оце не ходити, не скубати, що в мене часу немає. Такого не робити. Дуже мені подобається квіточка аквілегія. Вона дуже рано виходить. І практично уже зима, а воно іще має таке гарне листя. Крім того, мені дуже подобається і квітування. Тому я по максимуму все, що в мене було, що саме насіялося, я їх повисмикувала і осінню всі сюди повсаджувала. Не знаю, чи це треба було робити осінню, але в всякому разі пару штучок я бачу, що прижилися.
тут в мене берисклет, такий він геть ґрунтопокривний, бачите, він навіть не піднімається. З дуже маленькими листочками, дуже манюсінькими. Ось він уже пішов в ріст. Так що я планую сюди по максимуму аквілегій посадити. Це берисклет просто зеленолистий. Ось так мені тут на камінчик. Я його під камінчик посадила, пішов під камінчик. Очітки звідси треба буде прибирати, їм тут було темно. Ось іще прижилася аквілегія. Ось тут всюди висаджені біля дерев, біля штамбів висаджена хоста. Ну хоста взагалі ще навіть і не показується взагалі. Так, друге деревце. Я мала такі манюнькі саджанці свої пробувала в тому році робити. Навіть не знаю, які сорти. Ось, висадила сюди. Буду дивитися. Гортензії мають на увазі голотисти. Ось їм погано. Хоста не вийшла, а пирій вже пішов. Тому аквілегію буду висаджувати. Ось аквілегія. Бачите, вона вже вийшла. І вона потім накриває листям, і тут ось це вовсе не росте. Так, іще одна. Ось іще неділька друга, і я її чікну. Ось так. Оце все зріжу. Так. Боже, які ж гарні ці квітоплідники. Не знаю. Я взагалі люблю, напевно, листя, а не квіти. Так, іще одна аквілегія. Ось бачите, це все треба зараз мені стояти і виколупувати. Воно мені треба. Іще в мене була така ідея, що на цю полосу, яку я спеціально не закривала тканиною, посадити будру. У мене є будра, вона затягує так класно все, і потім ще і вляжеться під інші кущі. Я, напевно, так і зроблю. Тільки подумала про це. Так, іще одна гортензія волотиста. Ну, живочку я звідси приберу. Так, ось хости, ні одної, навіть близько. Вони навіть носа не показують. О, легенько вон. Ну і що, воно нічого не захищає. А ось будро, це я вже в тому році її сюди сажала. Бачите, вона цвіте такими голубенькими квіточками. Ось такими. Вона дуже гарна. Ну, єдине, що оце все треба буде виполоти звідси. Так. Ось іще одна. Насіялась вже, видно, від тої. Так, іще одна в мене волотиста гортензія. Я так.